Дездемона. Дездемона. Чоловіки пропонують жінкам маленьке кохання. Тому що у цих жінок маленький вибір чоловіків. Чоловіки, що пропонують жінкам маленьке кохання, звичайно, самі маленькі, як і жінки, у котрих маленький вибір чоловіків. Але саме тому, що у маленьких жінок маленький вибір чоловіків, вони хочуть великого кохання і нехтують маленьким коханням, яке їм пропонують маленькі чоловіки. Тоді маленькі чоловіки пропонують велике кохання великим жінкам, тому що у великих жінок великий вибір чоловіків. Але саме тому, що у великих жінок великий вибір чоловіків, великі чоловіки пропонують маленьким чоловікам, щоб вони не пропонували великого кохання великим жінкам. Тоді маленькі чоловіки пропонують велике кохання маленьким жінкам, зважаючи на те, що маленьким жінкам вже мало маленького кохання. А великі чоловіки пропонують маленьке кохання великим жінкам, ураховуючи,
що у них вже маленький вибір чоловіків. Але тоді вже у маленьких чоловіків великий вибір жінок. І вони пропонують великим жінкам маленьке кохання, а великим чоловікам маленьких жінок. Тоді маленькі жінки пропонують великим жінкам посперечатись, які чоловіки більше, великі чи маленькі. І тоді виявляється, що всі чоловіки однакові. Просто жінки у них різні.